Добрий дух. Цей зал необхідний для того, щоб більше загартувати себе фізично, для того, щоб подальшому захищати нас від ворога. Я як дотичний до боксу, людина, яка займається непрофесійно, від Бикерські, плюс являюся правопорядцем колишнім, керівник очолював тут слідство. Розумію ваші амбітні плани, розумію їх, і ми, як військова адміністрація, будемо підтримувати всіляко. Нам всім бажаю скорішої перемоги. Слава Україні!